Наслідки досі чую. Ну, як сказали лікарі, що мінус 10 років життя пішло, це, говорить, мінімум. У мене контузія вух до сих пор, рвана рана ноги. Тут нога була, ну це ж як сонечко, 2, 3, 4, 5. Отак все вивернуто. Тут пробита нога була. Масові осколки, біля сонної артерії осколок був, біля глазу осколок був. Ну, вся голова ж в крові, куча, ну і по рукам. І зараз в мене ще залишилося в нозі декілька осколків, але їх бояться витягати, бо він дуже глибоко.